такий спекотний день, сидячи в редакції чи гасаючи по зйомках, тільки і мрієш про невеликий, недовготривалий відпочинок. Зрештою, сьогодні з'явився час, аби випити денну каву десь у затишному містечку. На щастя, неподалік від офісу є гарний ресторан «Гламур». Думаю, у цій порі обов'язково знайду вільне місце на цьому майданчику. Хоча, он за тим столиком випадково сидить знайома мені людина, я думаю, вона з радістю складе мені компанію. Василь Лобода, 50 років, заступник генерального директора групи компанії «Укрленд Фармінг». Все життя працює в аграрному комплексі, переконаний прихильник самодостатнього українського села. Виростив двох синів і заклав не один сад. Василь Петрович, доброго дня. Доброго дня. Доброго. Я дуже рада вас бачити. Радий. Ви не будете заперечувати, якщо я до вас приєднаюся, ми разом вип'ємо філіжанку кави. Буду тільки вдячний за компанію, будь ласка. Дякуємо. Супер, супер. Василь Петрович, ну я от, приміром, взагалі свій день без кави не уявляю. З самого ранку обов'язково там впродовж дня, ну хоча б пару раз, я знайду час, от як сьогодні, аби збадьоритись там своїм улюбленим напоєм. Скажіть, будь ласка, а от як часто ви в напруженому своєму житті, от в такому дуже такому щільному графіку, знаходите час на каву-брейк? Чи знаходите взагалі? Сьогодні це буде другий раз, до речі. А традиційна моя кава – це зранку. Традиційний місний ранок – це піджарені два яйця. Домашні з цибулею, домашні обов'язково, з цибулею і з перцем. І чашка кави з медом і сиром. А впродовж дня? Зовсім рідко. Іноді це зустрічі, це спілкування. Але взагалі, як традиція, це ранок, початок дня, чашка одна – це однозначно. Люблю американо з молоком. Нам сьогодні запропонували от каву фрапе, до речі. Фрапе – єдина кава, що освіжає у спеку. У перекладі з французькою – битий чи колотий. Напій готується, подається і вживається у холодному вигляді. Подрібнений лід, молоко чи морозиво, свіже еспресо, вишневий або шоколадний сироп. За допомогою блендера все перемішується і збивається. Коктейль подають у спеціальній склянці, прикрашений завитками збитих вершків. А саме в кавовій церемонії для вас що найважливіше? Сам напій, той, що п'єте, місце чи, можливо, людина, з якою п'єте каву? Все залежить, з якою метою йдеш попити каву. Звичайно, набагато комфортніша і смачніша кава в гарній компанії, в приємному спілкуванні. Останнім часом кавування стає невід'ємною частиною ділового життя. Саме за кавою обговорюють серйозні проекти, саме за кавою іноді роблять, знаєте, такі ділові пропозиції, дуже серйозні пропозиції. Чи була в вашому житті доленосна кава? Згоден з вами, що всі там серйозні зустрічі, наради, як ви говорите, доленосні зустрічі досить часто проходять, скажімо так, в таких приблизно умовах з кавою або з чаєм. Була в мене така кава, це було восени 11-го року, коли мені запропонували вийти трошки за межі Сумської області і почати працювати в масштабах України. Це 22 області. Це було на вулиці Воскресенській. В Сумах? Це в Сумах, звичайно. Чай і кава, заклад. Вона була доленосна. Я десь рушив більш за межі Сумщини. Абсолютно про це не шкодую. Це цікава була пропозиція, правда. Період обдумування був більше 2 місяців. Обдумування вимагає... Від однієї кави до іншої, так? Так. Але я не про що не шкодую. І дуже радий, що така кава доленосна у мене була. Оскільки ви являєтесь представником менеджменту одного з найбільших аграрних холдингів в Україні, у мене до вас питання. Чи можна сьогодні довіряти якості українського молока? Досить складно довіряти якості, навіть якщо ми пишемо ДСТУ, якісь другі позначки там, контролю з боку державних установ. Мені здається, та величезна кількість пальмової олії, яка входить в Україну, на жаль, суттєво впливає на якість. І, на жаль, небагато торгових марок, виробників молока можуть точно сказати за якісь брендові речі і про якісну продукцію. Тому сумнівні речі, але в першу чергу пов'язані з пальмовою олією.
якось запобігти ситуації, якось все ж таки повернути ті часи, коли ми сміливо говорили, що наша продукція, наша аграрна продукція найкраща? Дуже просто. Дуже просто. Якщо я не помиляюсь, десь 2 роки назад у Верховній Раді прийняли законопроєкт і в першу чергу читання прийняли заборонити ввезення в Україну пальмової олії. В Україну пальмова олія заходить в два порти, це в Одесу і в Миколаєву, звідки розходиться по всіх молокопереробних підприємствах. Але, на жаль, з таким рішенням був незгодний Петро Олексійович Порошенко, і він заветував, і другого читання не було, другого розгляду у Верховній Раді не було. Дуже сподіваюся, що вже нова Верховна Рада обов'язково винесе, тому що це безпека. Молоко пов'язано з дітьми, ми це добре розуміємо, і оці речі повинні бути під всіми державними контролями, звичайно, без пальмової олії. Сьогодні аграрна галузь, вона є, ніхто не буде, мабуть, зі мною сперечатися, локомотив української економіки і поповнює бюджет України от мільярдами. Але всі, скажімо так, вершки залишаються зверху. Насправді, село в занепаді, ситуація, знаєте, як на мене, то патова. Якщо ми говоримо за село, за його розвиток. Хочу сказати, що вчора було відкриття української виставки. Ми всі звикли називати ВДНХ в Києві на проспекті Академіка Глушкова. Наша компанія представляла декілька порід. Це були, правда, м'ясні породи. Чесно кажучи, такого низького рівня виставки я не пам'ятаю. Абсолютно не представлене поголів'я по одній єдиній причині. Вона настільки стрімко зникає з теренів України, і всі породи ми скоро будемо називати локальними, тому що їх скоро просто не буде. З часів, мабуть, незалежності з 26 мільйонів ми вийшли на рівень зараз 2 мільйонів. А Україна абсолютно спокійно може тримати 35-40 мільйонів поголів'я. Худоба сама по собі не існує, її треба обслуговувати. Хочу сказати, що тільки в тваринництві у нас працює більше 4 тисяч людей. Уявіть, наше поголів'я – це десь 45 тисяч. Якщо я говорю за позначки, 30-35-40 мільйонів, яка кількість місцевого населення буде зайнята відповідною працею і буде працевлаштована? Ви вважаєте, що воно напряму залежить, так? Якщо поголів'я село підніметься? Звичайно, ми в місті Сумах і в місті Києві поголів'я тримати фізично не зможемо, і умов таких немає. Це село, звичайно, і наближеність до якихось там великих і малих населених пунктів. Першочергово держава ж повинна думати, щоб цей процес урбанізації, який відбувається в Україні, він масштабний, він глобальний. Такий процес був колись в Польщі, коли люди їхали в Люблін, в Варшаву, і держава перші транші МВФу направила якраз туди, на умови створення відповідної інфраструктури, робочих місць, інвестицій якраз в село, для того, щоб не було відтоку. І це їм вдалося, ми бачимо зовсім другу Польщу. Я хочу задати вам питання, хоч одна копійка пішла в село для того, щоб люди там залишились. Єдиною природою людина сита не буде, їм вони повинні заробляти гроші. Я вважаю, все те, що пов'язано з розвитком тваринництва, воно в першу чергу повинно бути під егідою держави. Державні програми, державна стратегія, державна тактика, під яку повинні підлаштовуватися аграрні формування. Держава, звичайно, повинна дотувати. Ні одне поголів'я ні в якій країні світу не існує самостійно. Все під брендом, під егідою держави, тому що це і соціальне питання, забезпечення робочих місць. Це більше вже такі політичні питання. А вам чим цікава політика? Мій досвід, а мені повних 50 років, був пов'язаний із адмініструванням. Це обласна сумська адміністрація, початок 2000-х років. Це Сумська районна адміністрація, в тому числі і начальник управління сільського господарства. І величезний практичний досвід, який я зараз генерую в самому найбільшому холдингу в Україні, мені здається, дають мені право свій життєвий і професійний досвід реалізувати в масштабах не тільки Сумщини, а й України. І тому, мабуть, політика якраз пов'язана з цим. Я хочу змінювати все те, що відбувається зараз в Україні. Хочу змінювати нові закони, нові проекти. Хочу змінювати. Політика – мистецтво компромісів. Чим і заради чого ви готові поступитися? Складне питання задаєте. Мабуть, своїм часом. Мабуть,
своїми якимись особистими вподобаннями, якійсь мірі і сім'єю, бо це зараз так є. В першу чергу час. Величезне бажання, щоб Україна рушила в правильному напрямку. Величезне бажання, от просто величезне бажання відчуть, що ми нарешті рухаємося з-під якихось речей залежності, вічної залежності українців від когось, рухаємося в своєму самостійному незалежному напрямку. З економічним зростанням, з моментами розвитку. Я готовий і далі працювати в такому ж непростому режимі, в якому працюю більше 10 років. Історія і досвід – все базується на традиціях. Які традиції близькі вам? Основні традиції – це, звичайно, сімейні, коли ми десь зачасту намагаємося збиратись на якісь днях народжень, на якісь дати. Якщо викреслити у той час, який на роботу. Щоб викреслити, на жаль, такого часу для сім'ї зовсім мало. Мені подобаються традиції тих же самих Сум, тих відомих людей в Сумах. Це і Терещенки, і Геращенки. Люди, які робили гарну справу у бізнесі, вони були величезними меценатами. Вкладували в розвиток Сум, вкладували в суттєві такі знакові міста в Сумах. Мені подобаються ці традиції цих відомих людей. Я б з величезним задоволенням робив те ж саме. Перелом традицій – це називають реформи. От наскільки сьогодні реформи потрібні нашому суспільству? Бо, знаєте, от люди здебільшого говорять, що ламати не будувати. Знаєте, ламати, якщо ми відчуваємо, що якийсь напрямок іде в правильному руслі, звичайно, не потрібно. А якщо ми відчуваємо, що в нас дуже багато питань і проблем і в системі забезпечення освітніх закладів, і в системі охорони здоров'я, і в багатьох напрямках, які пов'язані з життям і життєдіяльністю наших людей, то, звичайно, не потрібно. Але в мене друге відчуття. Мені здається, що треба ламати категорично ті речі, де ми не відчуваємо правильного руху. Для того, щоб не зайти в далекі, глибокі далі, з яких доведеться повертатись. І тому, чим раніше ми змінимо вектор, напрямок руху, тим швидше Україна почне розвиватися. А продовжіть, будь ласка, фразу. Успішний чоловік – це? Сім'я, відчуття, що тебе підтримують, тебе розуміють, відчуття великого сімейного взаєморозуміння. Ну, для мене це сини мої, звичайно, це моя дружина, це мої батьки, це моя родина. Звичайно, речі, які пов'язані з освітою, речі, пов'язані з досягненням в твоїй трудовій діяльності. Ну і, звичайно, коли чоловік радіє більше від того, що він дарує комусь якісь речі, а не потребує. І тому можливості, сад. Дуже люблю сад. Багато речей, які приносять радість оточуючим. Мені здається, це відчуття дійсно настоящого чоловіка. Найбільший подарунок, якщо от ви говорите, ви любите дарувати подарунки, найбільший подарунок, який би ви хотіли отримати? Я? Так. То якщо так помріяти, можливо, трохи по-дитячому. Ну, на даний момент у мене є якісь політичні амбіції. Звичайно, це не найбільший подарунок. Дуже хочу внуків. Дуже хочу внуків. Ну, це реально. Мабуть, 50 років якраз оцей інстинкт батька, бажання перерости в дідівський інстинкт діда, і тому дуже хочу внуків. Отак щиро і просто про найважливіші речі. Ми вам дякуємо за розмову. Дякую, що дали можливість випити з вами таку цікаву каву. Нашим глядачам нагадаємо, що це була розмова «Мимохідь» зі смаком кави «Фрапе» з заступником генерального директора групи компанії «Укрленд Фармінг» Василем Лободоєм. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з ITV. Еда – это не только вкусно поесть, это искусство и магия любви, воплощенная в реальность, в те блюда, которые приносят удовольствие.